друзі! Як завжди о цій порі розпочинається програма «Віконечко». Сьогодні ми підготували для вас безліч цікавої інформації. Про Вінницький фестиваль «Холі» ви дізнаєтесь у наступному сюжеті. Суботнього дня площа біля лунапарку, що у Центральному парку культури і відпочинку, змінила свій звичайний непримітний вигляд на кольори веселки. Перефарбували її учасники фестивалю яскравих фарб «Холлі». Гості та учасники свята обсипали один одного різнокольоровою пудрою, танцювали під музику вінницьких та європейських діджеїв. Это фестиваль мира, любви и радости на самом деле. И я считаю, что на данный момент это более чем актуально. Цей фестиваль, он нас объединяет. Я тут познакомилась еще с многими людьми. И мы просто весело проводим час, и это интересно. Мне это подобається. Багато людей, які будуть різними фарбами обсипати тебе, ти будеш різнокольорова, отримувати масу позитиву. І взагалі цей фестиваль проходить у багатьох куточках світу, тому і вже мали зробити його у Вінниці. За словами організаторів, фарбники натуральні, тому легко відмиються та відперуться. Це натуральна фарба, вона з рослин, вона взагалі не шкідлива, легко відбереться і шкіри теж легко змиється. І взагалі не шкідлива ні для очей, ні для шкір. І дають перевагу різним кольорам. В основному купують всі 5 різних кольорів. Але найбільшу перевагу віддають блакитним та жовтим. Мабуть, теж таке, тому що це символи нашого прапора. Подбали організатори й про наймолодших гостей свята. Для малечі були організовані кілька локацій, де дітвора могла розважитись у компанії веселих аніматорів, повправлятися із гончарним кругом. Я хотів би ще раз спробувати зліпити з глини. Розфарбовані гості навіть змогли уявити себе фантастичними героями та перевірити свої сили у стрільбі з лука. Мені сподобалось, у мене у младшого Борасіка також є лук, і він мене так собі вчив, але я цим не дуже цікавилася, а сьогодні вирішила спробувати. Ну, мені сподобалось. Я стріляти не дуже вмію, і в мене не дуже все вийшло. Саме свято прийшло до нас із Індії. На своїй батьківщині воно триває більше 2 тижнів і знаменує початок весни. Індуси розфарбовують один одного кольоровою пудрою і водою на знак привітання із закінченням зими. Найбільші святкування Холі відбуваються на півночі Індії, в історичному районі Брач, відомому як місце народження бога Крішни. Ще однією яскравою подією стала хобі-вечірка, присвячена початку навчального року. Під час святкування дівчата вчились прикрашати кошики та танцювати. Своїми враженнями від такого насиченого вечора вони поділяться у наступному сюжеті. На календарі уже вересень, але літо не поспішає поступатися йому місцем. У такі теплі дні ще хочеться погуляти з друзями, а не сидіти за шкільною партою. Аби підняти настрій школярам, Маргарита та Владислав Луцяки влаштували хобі-вечірку, де на дітей чекала насичена програма. Рішили зробити для діток такий дуже гарний захід до 1 вересня, задекорувати дуже гарну корзинку з живими квітами. Розпочали із майстер-класу по декоруванню кошика живими квітами. Ми клали в корзинку квіти, цукерки, зав'язували бантики. Я подарую свою корзинку вчительці. Наймолодшим гостям свята довелося звертатися за допомогою до матусь, адже квіти не завжди піддавалися їхнім крихітним пальчикам.
мама поставила мені трошки туди, так ось, знаєте, ну більше мені сподобалось, я не знаю, який. Вони дуже актуальні для наших діток, тому що вони розвивають творчість, вони розвивають фантазію, вони розвивають, замість того, щоб сидіти, знаєте, як, на жаль, на сьогоднішній, в сьогоднішній час сама велика проблема – це наші гаджети. І тому ми, як батьки, повинні максимально нагрузити своїх батьків, своїх дітей, всім чим угодно, для того, щоб максимально вони розвивати їх, як особистість, як творчі особистість. Серед маленьких принцес наполегливо та зацікавлено працював і Матвій. Як і будь-який принц, він не багатослівний. Мені дуже подобається шестеркулас, тоді таку саму купити корзинку. Допоки дівчатка вправлялися у декоруванні кошика, хлопці могли постріляти в еко-роботирі. Він особливий тим, що усі патрони пластикові, а стріляти треба не у мішені, а контейнери для сміття. В нашій лабораторії ми робимо для дітей спеціальні мотивуючі ігрушки, для того, щоб вони могли збирати відходи, і їм це було цікаво. Це у нас є кружки в різних школах. И в 25-й, 18-й, 10-й, 1-й, 4-й, ну, в общем, во многих школах, часть из которых уже стоят вот эти локации. Остальных мы в течение полугода, до Нового года, поставим в 20 школах локации по раздельному сбору отходов. Насколько мы проводили эти мероприятия в прошлом году, то детям, конечно, очень интересно. Часть видео мы уже разместили на нашем сайте, ну, часть будем еще делать. Снимаем фильм на эту тему, очень надеемся, что это будет всеукраинский проект. Для того, чтобы выстрелить, тебе нужно приложить к плечу приклад, прицелиться чуть-чуть выше, качаем, давай. Тяни. Такі іграшки виготовляються із підручних матеріалів – труб, дерев'яних брусків, канцелярського приладдя. У такий спосіб можна зробити навіть автомобіль, а потім пограти у робоболінг. Для того, щоб вистрілити, потрібно спочатку накачати в клапан воздуха, в саму бутилку, а потім прицелитися, повернути її по правильним градусам. І таким же принципом потягнути її за клапан на себе, і таким образом машинка поїде. Мені сподобалось, що можна попадати і стріляти з такого незвичайного автомата. Бутылки, стреляти, банки и машинки. У них есть еще мотивация материальная в том числе, потому что сдавая эти отходы, мы их сдаем предприятиям, которые перерабатывают, а они платят деньги. У нас на сайте ведется учет очков, эти очки равны гривнам, и в конце каждого месяца итоги подводятся, и со школами рассчитываются в гривнах. Например, в прошлом году 4-е училище за сданные пустые бутылки купило себе компьютер и принтер. Аби привернути увагу до роздільного сортування сміття, організатори влаштували показ еко-колекції. На імпровізованому подіуму дефілювали вихованки модельного агентства «Принцес».
наша колекція зроблена з підручних матеріалів. Всі люди їх використовують, ну, викидають після використання. А ми вирішили зробити таку колекцію, щоб показати, що їх можна використовувати і в інших целях. Сюзанна також взяла участь у показі, а ось її молодша сестричка разом із мамою декорували кошик. Людина може розвиватися, особливо дитина, і дітям зараз це дуже потрібно. Якщо вони не будуть розвиватися, в них не буде своєї уяви, вони не зможуть творити своїми руками. І є люди, які вміють те, що робити, і вони хочуть поділитися з іншими. Коли твоя дитина дефілює, коли вона старається, коли це їй подобається, коли дівчатка, які вкладають в них душу, коли вони цим задоволені, коли після показу нам кажуть дякую, це дуже велике, дуже приємно. І, звичайно, це дуже приємно, тому що спільні інтереси батьків і дітей, вони також дуже актуальні. Знаєте, вони, коли дітям з мамою цікаво, я здаю, мені здається, це дуже важливо. Після перерви на показ хобі-вечірка продовжилася далі. Усі гості свята приєдналися до танцювального майстер-класу від вихованки студії «Сальса Мафія». Дівчатка вчилися танцювати запальну лумбу. Подібні хобі-вечірки організатори планують проводити щомісяця, адже у такий спосіб вони привертають увагу підростаючого покоління до охорони навколишнього середовища, займаються вихованням всебічно розвиненої молоді. Я бачу, ти ще під враженням від вечірки. А що, я не проти постріляти з такого пістолету, а до того ще гарно танцюю. Ну що ж, ти танцюй, а ми з теледрузями подивимось мультик. Эта история случилась в городе Амстердаме. Принц голландский, принимая заморских купцов, пылко и страстно влюбился в восточную княжну. За советом и помощью он обратился к своей августейшей тетке, королеве Франции. Париж, 1 апреля, полдень. Королева вызывает своих верных мушкетеров и посылает их с секретной миссией в далекий и опасный путь. О приказе королевы, используя свои тайные каналы, узнает сам кардинал, который, кстати, собирался женить принца на своей племяннице, разумеется, во имя государственных интересов Франции. Кардинал решил помешать мушкетерам выполнить поручение королевы. Никому не доверяя, он инкогнито покидает дворец и во главе преданных ему гвардейцев бросается вдогонку за мушкетерами. Итак, все в пути. Интересно, что впереди их ожидает? Ha ha ha!
Вот так неожиданно закончилась эта удивительная история. Вы можете спросить, откуда такие красивые цветы? Так ведь это те самые, которые привезли запорожские казаки. Початок нового шкільного року можна вважати вдалим, адже він став веселим та цікавим. Нам залишалося, любителі, друзі, побажати вам, щоб ви отримували лише 12-ки. І не лінувались прокидатися вранці. На сьогодні це все. З вами працювали Чарівна Даринка. Та завжди усміхний Ілля. Бувайте!